Пані Ірино, будь ласка. Слава Ісусу Христу! Шановні пані і панове, я вдова загиблого воїна, командира 3-го взводу, 3-ї роти, 16-го мотопіхотного батальйону Галаса Романа Євгеновича. Ірина Галас. Місце проживання – Семитимлинів, Рівненська область. Місце поховання – місто Сукаль, Львівська область. Як ви зрозуміли, я спілкуюся з родинами загиблими та безвісти зниклими двох областей – Львівської та Рівненської. Проблем є чимало в наших родин. Фактично, родини залишені сам на сам своїми проблемами і шукають різні виходи з цих ситуацій. Добре, якщо трапляються люди, які їм цьому допомагають, або вони мають власний якийсь статус, який їм допоможе це зробити. Наприклад, мені вдалося за допомогою численних звернень знайти підтримку, зокрема, в особі депутата Верховної Ради, це Олега Мусія зі Сукаля, та депутата з Львівщини, пана Юрія Шухевича, за що їм дуже я вдячна. Але повірте, я спілкуюся з родинами загиблими, а це переважно, власне, є люди із села, які не мають такої змоги і не мають до кого звертатися. Вони у розпачі, вони не знають, що робити і як, і чекають від держави, що до них держава навернеться і хтось вирішить їхні проблеми. Нещодавно я на Покрову вирішила провідати матір нашого кіборга, який захищав Донецький аеропорт, і останній зв'язок, яким обірвався 20 січня, це вже буде 2 роки. Мама в тяжкому психологічному стані, нічого не знає, і лише єдину довідку, яку вона має, це те, що її ДНК не зійшлося з жодними із даними, які є. Жодна особа її не привітала, це була Покрова, із Днем захисника вітчизни. Тобто я була єдина, яка це зробила. Це дуже плачевно, тому що мама дуже сильно плакала і чекає на ту допомогу, яку їй нададуть. Але наразі такої допомоги немає. Серед тої великої кількості проблем я би хотіла виділити 2 основні проблеми. Це перше – оформлення документів та відношення соціуму до родин загиблих. Отже, оформлення документів. Родини загиблих, починаючи від одержання лікарського свідоцтва про смерть, свідоцтва звичайного про смерть, далі одержання висновку про Центральної військово-лікарської комісії про причинний зв'язок загибелі, не знає родина, що з ними робити і де їх одержувати. Ну і моя пропозиція, що з моменту, коли родина довідується про загибель свого сина, брата чи чоловіка, аби до такої родини була прикріплена якась відповідальна особа, чи це з військкомату, чи це з органів соцзахисту, яка буде таку родину вести. Адже родини є у розпачі, вони не знають, що робити, до кого йти за допомогою, як юридичною, психологічною, документальною. Повірте, коли я стикалася з документами, ніколи не маючи справи з таким... Дайте, будь ласка, 15 секунд завершити. По Україні. Дякую.